Другий день у Теграні. Дивіться, яка. Може, третій? Ну, не рахується, перше ми приїхали дуже пізно ввечері. Та яка різниця? Ну, другий світлий день в Тегерані. Ладно, третій день в Тегерані. Подивіться, яка погодка. Нічого не видно. Смог досі стоїть шалений. Ми знову ж таки по каучсерфінгу зупинилися у молодої сім'ї, які так само займаються фото- і відеозйомкою. Імен немає смислу називати. Будемо просто розповідати так в двох словах, які нам люди зустрічаються, чим вони особливі, чим вони відрізняються. Це сімейка дуже такі милі, спокійні, творча сімейка. І особливо дизайн їх оселі дуже близький нашому смаку. І вони обидва вчилися мистецтву, в університеті мистецтв, тому вони володіють навиками і фото, і відео, і малювання. Але вчилися вони на як правильно робити килими, да, в'язати килими. І ми у них на дві ночі зупиняємося. Вчора познайомилися ближче ввечері, поспілкувалися. І десь тут недалеко у них фотостудія, де будемо зараз ділити... Як це сказати? Що ми будемо зараз робити на студії? Ми будемо мене фоткати. Тебе фоткати будемо? Так. От, йдемо зараз на студію фоткати Лесю. Ось так миють свої машини місцеві, використовуючи каналізаційні канали. Ми зараз в іранській фотостудії. Будемо трошечки ділитися досвідом, фотографувати нашу модель. Зараз задача знайти якийсь місцевий фастфуд або просто якусь недорогу їдальню, що важче, ніж в інших країнах, тому що ми зрозуміло, що не доганяємо фарсі. От всі надписи ось такі, до речі, це цифри, і цифри ми вже вивчили. Тобто з цінами можемо розібратися, але з назвами ніяк, тому нам треба знайти щось, де їжу видно, і можна просто показати і замовити. Є такий канал «Двоколісні хроніки». Це канал мандрівників і музикантів, фолькнерів. І вони якось показували, як вони на велосипедах проїжджали Іран і були в Тегерані. І наголосили на тому, що Тегеран для них зовсім виявився нецікавим і занадто переповненим. Ну, коротше, не вартим навіть того, щоб його відвідувати. І от зараз ми, в принципі, через пару днів це зрозуміли і, мабуть, погоджуємося, да, Лесь? Що Тегеран можна навіть проїжджати. Просто проїжджати. І їхати кудись далі. Тому що все виглядає однаково. Шумно, брудно. Просто багато диму, він аж чувствується на зубах, на чому. Навіть у місцевих, коли запитуєш, а що подивитись, то вони просто називають такі якісь звичайні відомі об'єкти, які з себе насправді нічого такого вражаючого не представляють. Багато хто із... Ну дивись сюди! Багато хто недостатньо володіє
інформацією і вважають, що такі країни, ісламські, як Іран, є небезпечними для відвідування. І тому, що начебто тут процвітає тероризм. Як бачите, з такими масками ходять не тільки терористи, а й туристи. Тому що за 2 дні перебування в такому забрудненому середовищі конкретно відчувається осад в горлі і в носі. Таке неприємне якесь свербіння. Не знаю, як так можна взагалі жити в таких умовах. Але дихати таким повітрям набридає. Шукаємо пішохідні тротуари. Хочемо пройтись до одного парку, десь тут недалеко на парку. Коротше, ось такі от для людей тут дороги. Здебільшого все орієнтовано на транспорт. Для пішоходів іноді просто немає навіть місця, де пройти. І, блін, немає якогось навіть задоволення від прогулянки містом. Бо це просто такий, знаєте, нереально гігантський мурашник. І якщо в великих містах зазвичай є якісь певні ділянки, де можна більш-менш спокійно прогулятися, здається, що тут такого навіть і не існує толком. От зараз ми знайшли більш-менш зручний тротуарчик. Зазвичай відбіччя доріг повністю перекрите машинами. Пересуватися дуже незручно. Не знаю, чи видно, чи ні, а он одразу навколо міста височезні гори. І із-за такого смоку їх ледь-ледь видно. Але кажуть місцеві, що таке явище здебільшого проявляється взимку, тому що менший потік вітрів і весь цей смог просто не встигає розвіятись. Бо місто оточене з усіх боків горами, знаходиться в такій ямці, і там весь цей бруд в повітрі осідає і застоюється. Так що поки що причин відвідувати Тегеран як турист ми не побачили. Виходите ви такі з свого доміка на спортмайданчик і оздоровлюєтесь. Головне – здоровий образ життя. Така от північна частина Тегерану. І недалеко був парк, піднялися сюди, він такий на рівень вище міста. Таке відчуття, що ми до нього піднялися. І звідси відкривається ось така прекрасна панорама на місто. Ось бачите, такі коробки. А що там далі, навіть поняття не маємо. Поняття не маємо, бо там ніхрена не видно. Ледь сонечко прорізається, бачите? Ось якщо помітите, над горами, ось там блакить, небо таке більш-менш чисте. І це ми на окраїні міста, можна сказати. Поступово, ось так от все сіріє, а там просто якийсь, блін, Мордор, я не знаю, що взагалі там. Як наче шини палять і Майдан якийсь розпочався. Покинули оселю наших чудових хостів. Їм безмежно вдячні за такий теплий прийом. Щойно розміняли гроші в відділенню якогось банка. Ось так от в такому конвертику віддають налічку, готівку. Зараз у нас є декілька мільйонів з собою. І ми їдемо на... Да, і ми їдемо з найпівнічнішої точки міста в найпівденнішу точку, звідки будемо стопити далі. І в межах міста це десь 25 кілометрів. Уявіть, яке воно здоровезне. І це лише
з півночі на південь, а із сходу на захід, там ще ширша дистанція. Ми їдемо на таксо, у них є своя така, своя версія Uber, називається Snap. І ось така відстань коштує десь 5 баксів. 25 кілометрів в межах міста приблизно обходиться в 5 баксів, що по їхніх цінах дуже дешево. І далі ми їдемо в місто Ісфахан.